Бо не лише мені треба дати чим вечеряти, ще й зомбіям треба дати чим вечеряти. І вони б мали дяку повечеряти моїми мозгами. На один бік доста смутно. Бо б мозги з'їсти, треба їх виняти з моєї голови. На другого бока й се може брати і комплімент. Зомбі каже ось, слухай, та ти розумний, сут у тя мозги. Мати мозги, видав, ліпше їх не мати. І на отося треба від зомбіїв відбивати. Хіп-хоп минутка у нас на стрімові. Може так поїсти? Так. Садиме горох. Зомбіям уповім я ах, та й ох. Стрілю я у зомбія, стрілю в ціни. Моїм горошком. А цяк, никай. Стрілеме у зомбія, у того із шапкою, най він собі не думат. Ось я тут із дітвачкою.